21 листопада в Україні проголошено Днем Гідності та Свободи. Приводом для цієї пам'ятної дати стали дві революції, які відбулися в самому серці столиці в 2004 та 2013 роках, одна з яких отримала одноіменну назву – Революція Гідності. Обидві події відіграли важливу роль в сучасній історії та стали важким випробуванням для всієї країни. Єдність та мужність, проявлені на Майдані українцями, що прагли захистити свої права та свободи, довели, що ми гідні діти своєї землі. Ці сторінки новітньої історії в День Гідності та Свободи пригадали в кіноконцертному комплексі, де під гаслом «Вільні творити майбутнє держави» відбувся громадсько-мистецький захід, на якому юні славутиські театрали студії «Драм-Арт» нагадали присутнім про основні принципи гідності та свободи, їх важливу роль та ціну, яку часом доводиться заплатити, аби почуватися по-справжньому вільним. Ми, українці, відчули потребу в єднанні, повірили у своє майбутнє і довели, що у нації, яка вийшла на Майдан і заявила, що спроможна на захист своєї свободи, є велике серце і високий дух. Наш дух не розтоптати просто так, і наш народ не встане на коліна. Бо перемога завжди з нами поруч йшла і буде йтиме, поки ми єдині. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять про тих, хто в боротьбі за незалежність, відстоюючи не лише свою гідність, а гідність усього народу, поклав своє життя в боротьбі за незалежність. За часів Революції Гідності Михайлівський Золотоверхий собор став прихистком для тисяч людей від жорстокої розправи злочинної влади. Його дзвони вперше за 8 століть били набат та сповіщали про небезпеку. Духовенство підтримало тих, хто боровся за власну гідність та свободу. Так склалося, що Господь, коли створював людину, дав їй свобідну волю, розум, дав їй гідність. Коли хтось позіхає на людську свободу чи на людську гідність, людина внутрішньо тоді відчуває певний супротив. Великий пророк українського народу Шевченко у своїх творах писав, що людина не прагне чужого, а прагне тільки свого. І ми сьогодні тут зібрані українці засвідчуємо те, що ми не прагнемо чужого, ми прагнемо свого. Сьогодні, коли святкуємо День Гідності і Свободи, ну, співзвучно з церковним святом. Сьогодні церква святкує святого архистратига Михаїла і інших сил безтілесних. Сьогодні у наших храмах звучить молитва за тих, хто загинув, відстоюючи цю гідність і свободу. Сьогодні ми молимося також за тих наших воїнів, які продовжують боротися і відстоювати цю гідність і свободу. Та Свята Богородиця нехай заопікується кожним воїном і неустанно допомагає у нашій боротьбі за гідність та свободу на нашій Богом даній землі. День Гідності та Свободи – це особлива дата, покликана переосмислити події тих днів, усвідомити ціну, яку заплатив наш нарід задля своєї незалежності, та нагадати, як важливо відчувати себе вільним на своїй Богом даній землі. Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами, подихом волі, спогадом болю, поранений.